До свят зимового сонцевороту входило святкування Нового року. За православними святцями та юліанським календарем відзначається 31 грудня, що відповідає 13 січня за діючим григоріанським календарем і називається Днем Святої Меланії. Цим днем рік завершувався, а наступним днем Святого Василя рік розпочинався. По давніх народних віруваннях в ніч напередодні Нового року щедрий Бог сходить з неба на селянське господарство, хатку, до худібки. Він все бачить, все чує, усе знає. Люди вірили, що він виконує всі побажання і наступний рік принесе щастя. Одним із захоплюючих народних обрядодійств новорічного циклу був обряд водіння маланки, який символізував життєдайний зв'язок жіночого і чоловічого начал. Нам охоче його показали учасники фольклорно-етнографічного гурту «Рогізнянка» села Рогізна Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, керівник «Білоус» Галина Михайлівна та учні Рогізнянської загальноосвітньої школи. Все життя рогізнянського селянина супроводжували обрядові свята. Найбагатші серед них – різдвяні свята. На ці свята по селі ходили люди, співали колядки, готовили побажання господарям. На Старий Новий рік ходила по селі Маланка. Маланка – це дійство, яке готували сільські парубки, щоб завітати до оселі, де жила дівчина, показати свою спритність, майстерність. І ось в нашій оселі підросла наша донечка Красуня. Тому сьогодні ми з своїм господарем також зустрічаємо Маланку. Щоб зустріти Маланку, в оселі збиралися не тільки господар, господиня, їхня дочка, а в оселі завітали сусіди, родичі, щоб також разом з нами привітати Маланку. Ой, чи кубасинчі, кубасиню де? Дружину маєш ти, красуню.
бачу. Але ж ти, голове, не знаєш, куди ти голову засунеш. О, те, що маєш, ти хорошу. Твоя те, що має гроші. Десь там в панчосі вона їх ховає. Так знай, як прийдеш в гості, то тещи, то з порогу помий курям добре ноги. А як знаєш, яка з яйцем, то будеш справжнім молодцем. Як же добре вас душа, дайте дядьку на гроша. Гей, згадуй, зайськими, годло, царь-царєві, горе-царь-царь-царь-царь. Як жилося вам, булося, чи удома і у полі, вам було всього доволі? Чи була сім'я все сита, чи було всього у домі? Чи курівка водилася, чи пшеничка родилася? І дома, і в полі, нас всього було доволі, і курівка водилася, і всі були здорові. Тож нехай на майбутній рік буде краще, ніж торік. Щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі. Ой, маланки, коротка свитка, наша маланка змерзла в липки. Усіх до печі погріти плеч, усіх до груди погріти зуб. Усіх маланку будемо співати, дасте горіти, будемо писати. Наша маланка не робоча, та ні сорочка, паруба, та ні сорочка, паруба. Наша маланка не робиться, в домі буде, щоб водилось в вашій хаті сало, м'ясо і ковбаси, мед, горілка і вино, пшениця, жито і шоно. На цьому слові бувайте здорові, віршуєм вас ми цим добрим словом, віршуєм вас. До так званих архаїчних зон, де законсервовані найдавніші зразки обрядовості, у тому числі і найбільш розгорнуті форми обряду водіння маланки, належить Північна Буковина та прилеглі до Дністра території Галичини, Поділля і Молдови. На території Хмельницької Надністрянщини цей обряд найбільш був розповсюджений
у Кам'янець-Подільському районі та Новоушицькому. Представлений вашій увазі обряд водіння маланки був реконструйований від переселенців затопленого села Студениці. І, як свідчить подільський краєзнавець Анатолій Гаврищук, який є сам уроженець цього села. У сценарії народного видовища «Маланка» у селі Студениця було чимало такого, що відрізняло від інших регіонів України, навіть від сіл сусідніх районів. Але, на превеликий жаль, після революційні руйнівні події вплинули на народну традиційну культуру і обрядовість загалом. Не минули ці події і Студеницю. У 1928 році обряд водіння маланки був заборонений тому, що органи влади і громадськість села вважали, що такі та інші заходи не відповідають способу життя, моралі, дозвіллю нового часу. У повоєнний час була спроба відродити цю традицію, але вже зменшилась кількість учасників, ролей і сценок. Останні виступи були в середині 50-х років, а потім село опинилося на дні Дністра, як і кілька десятків інших, бо треба було штучне водосховище та будівництво гідроелектростанції. Врешті обряд відроджується, молодь залучається до відродження традиції. Можливо, це буде більш сучасне втілення, та головне – усвідомити, що все створене нашим талановитим народом впродовж століть має право на відродження і довге життя. Thank you.